Всім привіт! Мене звати Нік. Сьогодні будемо грати в Sims 4 і будемо пробувати скіли, пробувати заробляти гроші. Наша перша сімка – це Джесіка. Ми її створили і будемо заселяти на наш участок, який буде в майбутньому нашим подолом. І, звичайно, будемо експериментувати з тим, як кого, де створювати, вести наших персонажів. Але перший епізод – це наша Джесіка. І перші кроки, як можна з цією Джесікою далі розвивати наш сюжет. Сьогодні ми будемо розвивати її навичок, а це малювання. Подивимось, так, куди її заведе її хист і життєвий шлях. Так, значить все окей. Зараз будемо переміщати родини. Я поставив цей Tiny Town на цей участок. І зараз просто виселимо цю Альбіс звідси і перемістимо її кудись на цей участок. А, вона не може. Я поняв. Тому що нам треба спочатку... Нам треба тут зробити з цього квартирні будинки. Я, коротше, як це зроблю? Для кожного сіма можна 6 квартир, коротше, зробити. Квартирних таких модулів. На кожний квартирний модуль я створю по такому маленькому квадратику із стіни, і це буде їхній типу будиночок. Да? Це у нас буде кожний квадратик, це буде в кожного буде свій квартирний участок. Ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Тепер ми цей вид будинка змінюємо на зйомне жильє. Це у нас означає, що це у нас будуть всі будинки, кімнати різних сімей. І ось так просто. Взагалі є мод, який розширює типу кількість зйомного жилля, так би мовити, на один участок, але я їм поки що не користуюсь. Але може потім скористуємося. О, так, все, я зберіг тут. Тепер можна заселити сюди цю першу нашу Миткиню, як справді сказати. Зараз подивимось, що можна такого прикольного придумати ще. Так, тепер переміщуємо. Переміщуємо звідси. Переселяємо сюди. Ну, мабуть, вперше будемо заселені. Буде у нас миткиня. Без мебелі, так. Все, тепер починаємо. І для того, щоб почати цей Rex to Riches, по-перше, дуже рахунки були ці низькі через те, що це, по суті, орендований будинок в неї, да? А по-друге, ми почнемо з чогось такого базового, будемо малювати картини і продавати. Тому я, мабуть, її залишу 1000 симольонів, щоб ми могли купляти картини для того, щоб їх малювати. Тому я такий код напишу testing cheats on. І тепер мані 1000. Це ми зменшили її бюджет, і це більш реалістично. Типу, ну, людина без грошей, да? Що вона може з цим зробити? У нас тут є на участку різні опції для того, хто може що зробити, в якого який талант. В неї це малювання. Хоч вона ще не розвила ніяких навичків, можна подивитися, що в неї немає навичків. Але можна подивитись, може на цьому участку щось є для малювання. Є скрипка. Є цей ресайклінг, є курячий цей... А, ось, малювання. Коротше, ну так. Да. Взагалі, я думаю, що ми можемо... Я не знаю, чи можна це взяти з собою, малювання, але ми можемо піти в музей помалювати. І там якраз натхнення. Це ми перестанемо кудись іншому. Я думаю, що... А, ну-ка, можна це перемістити в рюкзак і... Так, да, можна, супер. Коротше, я думаю, що ми відправимось зараз перед тим, як почнемо будувати її будинок і оснащувати його найкрутішим інтер'єром. Я думаю, ми подивимось, де можна піти в музей і відвідати музей. Ух ти, прикольно, щось тут світиться. Йдемо в музей, в Willow Creek, можливо. Ну, Creek це типу впадина, да? Я так розумію, або там прірва. Ну, буває на прірва. Так, музей. Йдемо в музей. Хоча, може, це якийсь інший музей, де є оці для
для малювання. Просто я хочу, щоб вона помалювала музей. Я думаю, це прикольно буде, щоб тобі прийти в музей, помалювати. Взагалі дуже креативно. Я не впевнений, що всі музеї в світі такі хлопці пропонують. Ну, з, ну, типу, галереї, да. Хоча в більшості є майстерні в реальному світі. Так, ми прийшли. До речі, їй треба з кимось познайомитись теж, тому що їй може якось родину побудувати можна було б, да? Так. Цікаво, вона буде натхнення? Вона якесь знайде, якщо вона подивиться на картини? Трошки повільно завантажиться, бо в мене, типу, MacBook, а не якийсь комп'ютер моцний. Так, вона надихнулась, окей. А тепер, чи можемо ми, а ну-ка, піти на другий поверх, тут теж є картини, а тут є оці, ага, тут немає. Щоб малювати. Тут нічого немає для малювання. Ну, вона може в парк вийти, дістати свій мольберт. Ну, взагалі, я не знаю, чи це, може, якби в неї була машина, да, вона взяла свій мольберт, поїхала десь малювати якийсь мальовничий парк, да? І тут, в цьому місці, ну, тут більш-менш таке, не знаю, і мені здається, вона десь біля озера можна було б, да? А це можна достати сюди, поставити? А, сюди можна поставити. Ну, майже такому парку. А потім назад. Да, можемо поставити назад. Добре, ну, помалюємо. Де вона там? Вона дивиться на картину. Там хтось в туалеті приводить свій порядок. Понятно. Понятно. Ну все, ну подивилися на все. Можемо помалювати. Тим паче, 1000 самолітів — це дуже багато для того, щоб стартувати, ну, типу, на бізнес, а якусь діяльність. Тому, звичайно, взагалі, малювання можна дуже багато заробити в цьому всім з 4. І в неї це, до речі, це дуже корисно для її життєвого шляху. Да, смисл життя, це називається. Ага, ви наші виконуєте запечатку завдання, смисл життя, рахує, про котру ви вже не відповідаєте. За виконання цього обучаючого завдання ви пустите бали удовлетворення. Супер. За бали удовлетворення, тобто можна в магазині нагород щось придбати, і найкрутіше, ну, на мій погляд, тут подивитись можна, це грошове дерево, 5000 палів, або, наприклад, тут ще прикольні є, так, який ще предприниматель прикольно, і тут ще геній-візуаліст, це дуже прикольно, це дуже великі шанси намалювати або написати шедевр. І ще прикольно, безкоштовні послуги, або ні, щось інше було. Наставник прикольний, бо можна інших менторити сім'ю, і так вони швидше розуміють свої бали. Ну, намалювали без картину, молодець. Майже намалювала. Можна потім також купити їй цифровий етюдник, до речі. Із цифрового етюдника можна задачі, ці таски по малюванню, їх можна заскетчувати. Тобто можна поставити декілька в чергу. Третє з швидкості, вона малює, а давай. Так, вона, о, рівно 100, до речі, і заробила на цьому. Тобто, не плюс, не мінус. Трошки в мене... Що це? Тому може її оновити? Це такий хак є, типу, в Сімсах, що можна відновити Сіма, але тепер вона не натхнена. І потім вона краще... Працює, але не завжди. Може це просто якісь повільні... Хоча дуже повільно. Стоїть, приберемо це. А, і ми можемо також зробити клуб, до речі. Я хочу сьогодні зробити клуб. Час вона не подає цю картину. Що таке? Може на домашньому часу це було б швидше? Ні, ну що ж таке? О, спрацювало, окей. Намалюємо фігури ще раз, а потім ми можемо познайомитись. О, можемо познайомитись з цими людьми. І вони будуть нашими місцями теж. Просто їм теж дуже цікаво. Вони зацікавились просто, що там Джесіка ця наша хоче помалювати. І вони теж вирішать помалювати з нею, тому що це буде арт-клуб. Мені цікаво, він підійде зараз. О, ще це Катріна я. Катріна Гонгадзе. Взагалі ми можемо арт-клуб створити в нашому подольському тайні-тауні. Да? Це теж таке може бути.
Так, що в нас повідомлення? Це навичка предпринімателя, тобто прикольна навичка, яка потенційно нам допомагає краще реалізувати наші потенціали як предпринімателя. І на путі до слави, це тому, що в нас є активність, це передавання картин, це по суті вважається як побічна діяльність. І це означає, що в неї тут є в характеристиках, якщо це прибрати, в неї в характеристиках це відомість. І відомість в неї позитивна скоро буде. Я думаю, це взагалі важко підтримувати рівень відомості. І я не планував нікого з наших подолянців робити відомим. Можливо, якогось діджея можна було б зробити відомим, да? Це було прикольно. Так, їй подобається живопис. Так, і взагалі можна було б ще ось... Не знаю, тінейджерів, тінейджерську історію теж розвивати, можливо, теж. У нас тут вже багато людей прийшло, з кимось можна познайомитись. Можна знайти подругу, наприклад, яка буде теж малювати з нею. От Катерина, наприклад. Що, не нажметься? Рейтинг житла змінюється, тому що... А, ну все зрозуміло. Це просто підказка. Рейтинг житла змінюється. Зрозуміло. Привітаємо цю Катерину. Може вона захоче з нами помалювати. Ага, я знаю, що треба зробити. Мені треба просто налаштувати гру. Трошки менше. Отак. І так воно буде швидше. Тобто, може, не на весь екран, але так буде швидше. Я думаю, так буде швидше. І ми можемо змінити ще персонажі високе, об'єкти високе, освітлення високе. Окей. Може, потім буде швидше гра йти. Збережемо нашу гру. Цей сейв файл, тобто цей файл збереження в нас новий. Ну, тобто всі тауні, які тут є, всі жителі, вони базової гри. Але в нас буде наповнення наших персонажів вже потім. Так, можна щось йому запитати, наприклад, про... Можна про хобі. Можна їм подивитися малювати. Він активний, тобто може спорт клуб якийсь теж можна було створити з ним для них всіх. Ух ти, вона передала картину, в неї вже 1032 євро. Я кажу євро, тому що, ну, по житті у нас євро, тому, коротше, буду казати, що ці 7 мільйони – це євро. Так, вона з ним ще спілкується, трошки повільно. Ну, коротше, що коротше? Малюємо. Далі маємо, пейзаж можна малювати. Вона ще спілкується, панія називається цей чоловік. Ну, вона, мабуть, краще помилює. Вона просто дуже натхненна. Вона відвідала музей, наша Джесіка. Їй дуже сподобалися ці картини. І тепер вона хоче намалювати. І взагалі це її життєвий шлях. Вона хоче бути художницею. Вона десь виросла, да? В якомусь місці переїхала в таку сільську деревню і вирішила, що вона хоче мандрувати, вона хоче малювати, знайомитися з людьми. В ітозі, звісно, буде клуб. Поки що у нас є тільки Катерина і Пан'я. І Пан'я, по-моєму, це якраз з Expansion Pack здається, тому що він там здається якийсь там House Lord, чи якось там, як він там називається. І, до речі, з орендою квартир, я думаю, було б цікаво ще потім окремий другий летсплей зробити, де ми б були орендодавцями, да? Щоб ми здавали в оренду і отримували з цього гроші. Це теж був би цікавий досвід. Але з цього разу у нас просто такий тайні таун, у нас Поділ Таун. До речі, мені треба переназвати буде цей будинок Поділ Таун. Так, малюємо, малюємо. Що ми намалюємо? Ну, вона взагалі генійка, тому це вважається її картина геніальна. Вже. А, тут, до речі, є дуже прикольна така риса характеру, і вона якась дуже прикольна, і її дуже круто, це я так змінив екран.
Може, так ще раз змінити екран. О. Ні. Це якось покращувати. О. Так, може, я зрозумів, що треба зробити. Поміняти режим екрану. Дефолт. О, такий. О, супер, тепер має бути швидше. Так, продаємо цю картину. А куди вона ділась? Так, продаємо. 188, це супер. Це дуже багато. Тобто в неї вже десь 1050 десь буде, так? Да? 1150 може, чи 1050. 1120, круто. Так, ну взагалі їй треба побудувати вже будинок, тому що їй скоро треба буде всі потреби вдовлетворять, да? Ну вона може деякі потреби задовольнити тут, так? Тобто там туалет, ванна, що там їй це треба. По поїзд, вона поїздила. Ох ти, тут реєстр, це прикольно, що тут є рояль, бар якийсь, це прикольно. Де вона там? Так, понятно, що вона там робить. Ну, я думаю, що їй треба поїсти. До речі, тут може барбекю може якесь зробити. Це типу гриль. Та тут є гриль чи нема? Давайте подивимось. Так. О, тут є гриль. Можна приготувати щось. Тобто поки що не будуємо. До речі, можна зробити одного з подолянів. Ну, типу рибаком, так? Відже бургер. Ну, може вона вегетаріанка, до речі. Чи було б прикольно зробити її вегетаріанкою? Біжимо їсти, вже вечір, треба повечеряти. А ну-ка, як тут красиво. О, там щось їде. Ух ти, тут є паром. Яка краса. Ну клас, тільки цього світлання, правда, немає, і доріжок таких, ну щоб, ну типу пляж, да, а ми готуємо. Ну, готуємо щось, попоїсти, поїмо зараз, і дуже подобається. Веджі бургер, я думаю, це якийсь тофу або сейтан, тому і це буде і смачно, і ситно, протеїн зараз. Хоча протеїн наш не для себе потрібен, але їй, до речі, вона може ще помалювати, після того покушає. Да? І потім ми можемо з будинку додати ще ліжко або якусь палатку хоча б, щоб вона десь могла поспати. Це стільки веджі-бургерів вона собі зробила, зараз вона їх всі з'їсть. І таке. Ну що, кушаємо? Окей. Взяти порцію. Взяти порцію. Так, вона дасть хвилин просто стоїть, нічого не робить. Може взяти порцію? О, може автоматично взяла порцію. Ну так, да, я ще подивлюсь, просто це мій перший запис, я ще, може, не все правильно, прям ідеально відредагував, відкоригував, точніше, по грі, по налаштуванням графіки, і взагалі такого, що можна придумати по, як це сказати, як краще налаштувати графіку, щоб ми грали швидко, ну типу не швидко, а мається на увазі, щоб графіка швидко проходила, а не тормозила ця гра. А може мені треба буде оновити ноутбук. Так, вона поїла, вона молодець, а їжу ми візьмемо собі в рюкзак. А не можна, да? А можна, можна платити про цю плаж. А, можна все отримати плаж. Беремо все багаж. Ну, беремо все багаж. Давай. Дякую дуже за перегляд. Сьогодні це все. А в наступному епізоді ми будемо будувати будинок. А потім, може, знайдемо спосіб нового персонажа додати до нашого Поділ Таун. Дякую за увагу. Па-па!